Привіт, я Наталія Луната, художниця-рукодільниця та ваш канадський провідник у світ текстильного мистецтва і безмежної творчості. У цьому відеоуроці я навчу вас валяти дуже ефектну та красиву туніку, яка зроблена з шовку, але оздоблена елементами нунофелтингу. Цей майстер-клас я записала і опублікувала на Ютубі вже майже 10 років тому, але зараз вирішила перевести його на українську. За 10 років я валяла дуже багато таких тунік, і вони завжди користуються великим попитом у замовників і покупців. Це річ, яка на 100% необхідна практично в кожному літньому жіночому гардеробі. Для наочності відеоуроку я буду робити туніку насиченого фіолетового відтінку. Для валяння туніки вам знадобиться стандартний набір матеріалів і інструментів. Почнемо з інструментів. Стіл повинен бути накритий або пухирчастою, або рифленою поліетиленовою плівкою, на якій буде зручно валяти і яка не пропускає воду на поверхню столу. Вам знадобиться якийсь пульверизатор або лійка для води, примітивний дерев'яний масажер, вінілові рукавички для захисту рук і для розкладання та валяння шерсті, оливкове або господарське мило, москітна сітка. Замість москітної сітки можна використовувати тюлеве гардинне полотно або стару тюлеву штору, яка є у вас вдома. Віброшліфувальна машинка може бути будь-якої моделі. Також вам знадобиться мисочка або тарілка діаметром 15 або 16 см, але можна взяти циркуль, хоча це буде менш зручно. Для основи туніки підійде або готовий шовковий палантин з шовку панже 4 або 5, або відріз шовку довжиною від 1,5 метрів і шириною 70 або 80 см. Для декору підбирайте, залежно від того, що у вас є, різноманітні обрізки шовку, м'які шовкові кокони, шовкові волокна, пофарбовані локони з тонких флісів овечої шерсті, різноманітні шовкові нитки, непси, все, що у вас є в асортименті. Можна використовувати і волокна віскози, але додавати їх до шовку я дуже не люблю, бо шовк – благородний матеріал, а віскоза завжди обтяжує виріб, і її блиск трохи здешевлює вигляд виробу. З шерсті я використовую 16 мікрон меринос, але можна додати і топс 18 мікрон. Підбирайте щось в одній кольоровій гамі, але не забувайте про акцентні елементи. Приступаємо до створення туніки. Позначаємо середину вашого відрізу шовку. Проводимо крейдою дві перпендикулярні лінії. Одна з них пройде поперек відрізу шовку і буде по суті лінію плеча, а друга лінія позначатиме середину виробу. На ній же ми зробимо лінію застібки. Тобто таке ось перехрестя необхідно намалювати по лінійці на тканині. На перехресті, яке ми накреслили, буде горловина туніки. У цій моделі ми робимо тільки кокетку або обрамлення навколо горловини. Тому для розкладання нуновойлочного декору нам потрібен у роботі тільки цей невеликий шматок шовку. Я ставлю мисочку не зовсім по центру. Позаду від лінії плеча я відкладаю тільки пару сантиметрів, усе інше піде на передню частину туніки, щоб спереду виріз горловини був глибшим, і цей кружок треба вирізати ножицями. Для роботи з шовком особливо важливо, щоб ножиці були дуже гострими і не зачіпали ниточки шовку. Відрізок шовку, який ви вирізали, не викидайте, його теж можна використати в роботі. Перекладаємо шовк, щоб він лежав зручніше при розкладанні шерсті. Поверхню шовку збризкуємо водою, щоб розрівняти його і щоб потім на нього рівніше лягала шерсть і декоративні волокна. Розкладання шерсті починаємо по колу навколо вирізу горловини. Тонкими пасмами розкладаємо перший ряд, потім другий ряд навпроти нього і акуратно викладаємо вздовж лінії під застібку, тобто формуємо таким чином основу войлочної деталі, яка буде кокеткою туніки. Далі дивіться уважно. Я взяла невеликий шматочок шерстяного топса і розтягую його в ширину, створюючи з нього подобу ажурної мереживної стрічки. І розкладаю цю ажурну стрічку по краю кокетки. Потім я акуратно збризкую водою всю розкладену шерсть і починаю по поверхні шерсті розкладати різноманітні шматочки шовку, волокна, все те, чим я планую декорувати цю туніку. Дуже важливо, щоб шовкова тканина, яку ви використовуєте в декоруванні полотна, не була товщою і щільнішою за шовк основи, з якого зроблена вся туніка. Розкладаємо непси, шматочки шовкового лепсу. У таку роботу чудово підуть різні залишки тканин, декоративних волокон, все те, що у вас залишилося від минулих проєктів. Але розумно підберіть це за кольоровою гамою.
Додаємо поверхні псів і шматочків тканини тонкі волокна шовку Малбері. Якщо всю розкладку зробити правильно, то при валянні вся пухнастість зникне, а войлок залишиться тоненьким і пластичним і не буде збирати навколо себе шовкову тканину основи. Далі я розкладаю фіолетові дегумінізовані шовкові кокони. Для їх розкладання я розтягую їх у своєрідну стрічку, але ви можете використовувати будь-які інші декоративні матеріали, які є у вас під рукою. Якщо ви будете чітко дотримуватися моїх інструкцій, то войлок у даному випадку буде валятися по щільності в товщину, а не по розмірах. Якщо ж ви хочете навчитися працювати з шовковим декором, така туніка – відмінний варіант. Ви навчитеся і створите красиву, ефектну річ одночасно. Збризкуємо ще раз водою. Я настійно рекомендую фотографувати для себе на пам'ять усі етапи розкладки. Це допоможе вам у роботі над подальшими проєктами, а також це чудовий контент у соціальних мережах для просування вашої творчості. Етапи початкового валяння шерсті з декором на шовку під москітною сіткою ми залишаємо за кадром, тому що це дуже просто. Ви всі прекрасно знаєте, як це робиться. Розкладку закриваємо зверху москітною сіткою. Ще раз збризкуємо водою і шматочком твердого мила. Повністю намилюємо всю площу. А потім притираємо руками або камінцем для валяння, праскою. Після чого акуратно знімаємо сітку і продовжуємо роботу. Спочатку гладимо поверхню руками. Потім можна перейти до роботи з віброшліфувальною машинкою. Шліф-машинку переміщуємо з місця на місце, рахуючи до 6, таким чином обробляючи всю поверхню розкладки. Після обробки поверхні віброшліфмашинкою прибираємо зайву воду з поверхні розкладки шерсті та шовку. Робимо це звичайним бавовняним рушником. Просто прикладаємо його і прибираємо зайву вологу. Перевертаємо наше шовкове полотно з приваленим орнаментом на зворотний бік, надрізаємо ту частину, яка призначена для застібки, і ще раз притираємо поверхню. Акуратно обробляємо краї вирізу горловини за допомогою москітної сітки або рукою в рукавичці. Протираємо їх ще раз, щоб вони були рівними і акуратними. Ще раз з внутрішнього боку обробляємо всю поверхню шліфувальною машинкою. Це займе у вас ще приблизно 5 хвилин. Якщо з якоїсь причини ви не хочете або не можете працювати з шліфувальною машинкою, усі ті самі операції ви можете виконати вручну, просто це займе набагато більше часу. Далі обробка відбувається лише руками. Притиральними рухами, як при ручному пранні, ретельно опрацьовуйте кожен сантиметр нашого тонкого нунової лока. Оскільки ми працюємо з тонким шовком і тонкою розкладкою шерсті та декору, тут не буде різкого та агресивного валяння нунової лока, тільки дбайливе легке валяння, жодних термошоків для усадки. Працюємо з матеріалом кімнатної температури – руками, милом і обережними рухами. При цьому способі валяння войлок ущільнюється в товщину, але дуже мало зменшується в розмірах. Ви відчуєте це руками, бо войлок стане пружним, тоншим, але при цьому не буде стягувати тканину основи. Шерсть, яка знаходиться між двома шарами шовку, між основним шовком і шовком декору, буде зв'язувати ці шари між собою, створюючи дуже тонкий і ніжний, але при цьому міцний і пружний нуновий лок для основної деталі декору на цій туніці. Шерсть декору світліша за основу тканини, тому на відео ви добре бачите, як вона проникає через основний шовк, зв'язуючи шарину нового лока. Дуже важливо добре проваляти войлок, при цьому не перетворивши його на щільне картонне полотно. Тобто важливо, щоб жодні нитки і волокна не відділялися від цієї декоративної деталі, але при цьому войлок залишався тонким і пластичним. Коли валяння кокетки завершене, вам залишається ретельно виполоскати мило. Промийте виріб у воді кімнатної температури, відтисніть у рушнику пропарте гарячою праскою і зшийте бокові шви.
Шви, до речі, ви можете не зшивати, а оздобити точно так само нуновийлочними смужками, як на кокетці, з'єднавши таким чином деталі шовку. Але тут вже працюватиме ваша фантазія. Готову туніку, яку я зробила зараз, і ще кілька тунік різних років пропоную переглянути на слайд-шоу. Якщо цей відеоурок вам сподобався, буду вдячна за лайки та відгуки. Бажаю вам успішних творчих експериментів. Чекаю ваших коментарів, побажань до нових відео і запитань, якщо щось виявилося незрозумілим. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відеоуроки з валяння та інших видів текстильного мистецтва. До швидкої зустрічі!